Якщо у вас в Гуглі є фотоальбоми, це не означає, що там мають бути тільки фотографії. Заходимо в додаток «Фото». Відкриваємо свої альбоми. У нас є, наприклад, тільки два. Відкриваємо один з них. Ось, наприклад, робота в гуртку. І то тільки фотографії. Але ми можемо так само, як і фотографії, додати відео. Звертаємося до цієї функції «Додати фото», але додаємо не фото, а відео. Спочатку комп'ютер пропонує нам додати з тих, які є останнім часом тут завантажені. Але ми можемо додати зовсім інші. Наприклад, вибрати з комп'ютера і пошукати або приготувати заздалегідь відео потрібне, натиснути на нього, і воно завантажується в цей альбом. Чекаємо. Все. Наше відео додане. Йде обробка деякий час. Давайте його відкриємо. Ось тут праворуч можна написати назву. А ось ця кнопочка – це відкрити на повний екран відео. Якщо у вас навіть немає YouTube-каналу, тим більше вам потрібна ця функція, щоб ви могли своє відео розмістити разом з фотографіями в альбомі. Зверніть увагу, що з цього альбому можна це відео завантажити на пристрій. Можна видалити з альбому або взагалі викинути в кошик. Ще можна так само, як ми зробили з фотографіями посилання, ми можемо створити посилання і на відео. Всі інструменти такі самі, як було і з фотографіями. Тепер в нашому альбомі «Гурток Рукоділля» є не тільки фотографії, а ще і відео.